Шановні гості, прошу хвилиночку уваги, тому що зараз наші матусі весільним рушником будуть зав'язувати руки наших молодят, щоб привести їх у добру, світлу та щасливу долю. Моя матуся, дякую тобі за все, що маю і що буду мати, і за життя, дароване мені. Тобі вклоняюсь низько, люба мати. Моя рідненька, дякую тобі за те, що не змогла спокійно спати, за все, що дозволяла ти мені і вміла так промовисто мовчати. Моя єдина, дякую тобі за терпіння вічне і без краю. Цілую руки твої золоті і тішусь з того, що я тебе ще маю. Ну а зараз під звуки українського весільного маршу запрошуємо наших молодят за святкові столи під ваші бурхливі облески, шановні гості! Гучніше, гучніше облески! Гості, ви вже знаєте, хто не буде плескати, той не буде їсти. Батьки розв'язують руки наших молодят, а гості плескають. Облески, облески для наших молодят, дружків. І з дружбами також запрошуємо ставати біля наших молодят. Тому, шановні гості, прошу хвилиночку уваги, прошу також всіх піднятися, щоб гарненько помолитися за хороший почин нашого весілля. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, спасла і Спасителя душ наших. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Злилися ви серцями і стали вдвох на рушничок. Ми вам бажаємо з роками маленьких, гарних діточок. Нехай любов в серцях не в'яне і повні келихи вина. За наших молодят коханих ми радо вип'ємо до дна. Шановні друзі, давайте піднімемо ваші келихи за молодих! Молодці, браво, то я розумію, буде веселі. Друзі, до дна, наливаємо, випиваємо. Напевно, друзі, ви чули таку фразу неодноразово, що другу п'ють за кого? Як все кажуть, другу за друга, так? Молодець. Шановне панство, ми вважаємо, що найкращими друзями для наших молодят є, звичайно, їхні батьки. Чому так? Тому що в першу чергу батьки привели вас на світ, дорогі молодята. Батьки завжди підтримували вас хвилини радості, печалі, всі ваші невдачі, шкільні там і тому подібне. Які б у вас проблеми не були, ви завжди, хочете, не хочете, йдете до батьків. Не то, що там кажуть, а, то
пішов мамі, нажалівся. Ні, тому що батьки, як то кажуть, прожили життя і завжди можуть дати вам гарну пораду. Батьки, батьки, роки злетіли швидко. Весь час в турботах, клопотах весь час. А ось сьогодні підождіть хвилинку, і ми цей тост піднімемо за вас. За те, що гарних діток народили, їх розуму навчали доброти, а зараз дивитись на них із дивом, коли ж це встигли підрости. Недавно ще були лиш малюками, і тільки-тільки вчилися ходити. І наречений ще сидів на ручках мами, а зараз із коханою стоїть. Дітей ви одружили, отож онуків бажаємо діждати в добрий час. Щоб на хрестини всіх нас позвали, щоб з дідом, з бабою могли назвати вас. І знов для вас почнеться все спочатку. І перша усмішка, і кроки, і слова. А онучатка хай ростуть здорові, щоб радість і утіха вам була. Отож, бажаємо щастя вам, удачі. Нехай не додають вам сивини роки. За вас, красиві, люблячі, терплячі, найкращі у світі, дорогі батьки. Шановне панство, давайте піднімемо ваші келихи за батьків! Молодці, друзі, до дна, браво! Знаєте, друзі, наші дорогі батьки нашої нареченої хотіли би привітати, декілька слів сказати для своїх дорогеньких діточок. Любі діти, цей щасливий для вас і нас також день. Хочу декілька слів сказати від щирого серця, без віршиків, без наіграності. Хочу просто згадати, як це було, як це починалося і до чого ми прийшли. Як починалися наші перші кроки, як познайомилися ми з музикою в молодших класах 11-ї школи, як ми продовжили йти за цією стежиною і стали студентами Дрогобицького педагогічного університету. Наша стежина продовжувалась далі, але ця стежина повернула в село Ріпінку, де зустріли перше кохання, дитяче, ніжне почуття, яке з роками переросло в велике почуття, яке привело нас сюди. Люба Доню, звертаюсь до тебе. Саме перше хочу тобі побажати: цінуй і поважай батьків свого чоловіка. Адже це вони виховали, виростили тобі такого сина. Є за що їм подякувати. Не забувай про нас. Ми завжди допоможемо вам на вашому шляху. Любе горе розділене – це є половина горя. Якщо радість – це є помножена удвічі радість. Нехай ваше кохання буде не таким, як сонце, бо воно заходить. Не таким, як вітер, бо воно минає. А таким, як океан, бо він безкраїй. Гірко! Дорогі наші діти, цінуйте один одного і поступайтеся чимось. Може, той щось не так скаже, той щось не так скаже. Не треба цей. Головне, жити в мирі щасливо і всього-всього вам найкращого. Гірко! Шановне панство, оплески для батьків нашої нареченої, ну і, звичайно, декілька слів хочу сказати матуся нашого Олега. Дорогі діти, вітаю вас з таким святом. Бажаю вам всього найкращого. Любові, поваги, аби ви поважали одне одного, так само і нас. Всього найкращого. Гірко. Оплески, друзі, оплески. Після таких слів, я думаю, що треба ще раз випити за батьків, налити і файно до дна 200 грам зразу випити. Thank you.
панство, я попрошу всіх налити, тому що у нас прийшов час для третього офіційного тосту. Дорогенькі молодята, що ж таке кохання? Що ж таке любити? Любити – це всі свої почуття. Коханій людині щодня дарувати з весняною щедрістю, без вороття. Любити – це очі, розплющивши зрання, одразу гадати собі на зорі, то чим би потішити знов без вагання того, кого любиш всім серцем своїм? І хай там говориш, що все проминає, і хай там говориш, що все до пори, то часто захоплення тільки буває. Кохання ж як сонце, воно назавжди. Ми щиро бажаємо вам, дорогі молодята, щоб ваше кохання, яке поєднало ваші серця, зігрівало вас впродовж усього вашого майбутнього сімейного життя. Тобі, Олег, бажаємо, щоб від погляду твоєї коханої дружини у твоїх жилах завжди закипала кров. Тобі, Улянка, бажаємо, щоб кожного ранку ти прокидалася від солодкого поцілунку свого коханого чоловіка із думкою, що він у тебе єдиний і найкращий на світі. І якщо ви, дорогі молодятка, збережете цей вогник, який сьогодні горить у ваших серцях, то, незважаючи ні на що, ви будете разом, тому що у вас є найголовніше – ваша безмежна любов. Тому, друзі, я попрошу підняти ваші келихи за любов! Молодці, до дна! Знаєте що, гості? Я побачив, як там за тим столом чоловік випив 50 грам і так скривився, що я не поняв, чи його заболів зуб, чи желудок, чи що тут таке є. Чи то горілка гірка, я не поняв. Гірка? То що треба робити? Засолодити чи що? Поїхали разом. 3, 4. Гіркая вода, Нася поцілує, пара молода. Голосніше. Гіркая вода, Нася поцілує, пара молода. І тепер голосно. Гір. Рахуємо зі мною. 1, 2, 3, 4. Рахуємо. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Браво, облески, друзі! Знаєте, уже трошки горілка солодша, правда, але ще не повністю. Поїхали ще раз. Солодко, не будемо пити. Просимо. Ще раз повторити, разом. Гірко, але рахуємо зі мною разом. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Облески, друзі! Знаєте що, дехто собі на деяких весіллях гості думають, що в мене щось проблеми з психікою, що я голосно так рахую, там один, два, нібито нема різниці. Гості, просто ви не знаєте, що є таке повір'я, що скільки цілуються молоді, то дружби з дружками у два рази довше, розумієте? Так що якщо вони до 8 тепер було, то їм треба до 16. Поїхали, хлопці, готові? Давайте це зробимо, файно на камеру, поїхали. Не будемо пити тую гірку юшку, нехай поцілує перший дружба дружку. Разом! Гірко! Молодці, браво! Молодець! А це то? Коротше, якщо чесно, ні, то не в тому суть. Головне, що було, бо то переважно не було. Але що було все по-чесному, це було до 2. Тепер до 4 треба. Поїхали. Не будемо їсти, не будемо пити. Просимо дружбу ще раз повторити. Поїхали. Гірко. Файно закривай очі і цілуйся. Браво! Молодець. Шановне панство, щоб було все по-чесному, у нас є ще одна пара дружбів і дружок. Поїхали! Не будемо пити.
дитинете тую гірку юшку, нехай поцілує другий дружба. Зразу моцно цілуй, бо то нема коли. Поїхали. Гірко, гірко. Молодець, давай, давай, давай. Йо-моє. Я аж прюк під шапку. Шановне панство, оплески для дружбів з дружками. Поїхали. Полески. Увага, увага. А тепер, друзі, я прошу, абсолютна тишина в залі. Всі мене чують? Абсолютна тишина. Тому що зараз під ваші бурхливі оплески я запрошую прекрасних людей, дідусь і бабуся нашого нареченого запрошую. До привітань, друзі, оплески! То є сила, то є сила. Ви знаєте, їм на двох майже 200 років, якщо чесно. Так що то вам не хухри-мухри. Ходіть ближче, ходіть, щоб ми так далеко не ходили. А ну, повтягуйте животи бігом. Шановне панство, ми надаємо спочатку слово прекрасній бабусі нашого нареченого Олега. Тишина в залі. Будь ласка. Поздоровляю вас, бажаю вам щастя, здоров'я, аби ви файно жили, без дітей бі ростили, бі я ще побавила трохи. Облески, шановні панство, дідусь і бабуся, прекрасні люди чекають на прекрасних правнуків. Будь ласка. За таких людей, шановне панство, за таких людей, я думаю, що треба мінімум по чверці на брата випити. О, чекайте, то ще не все. А ну відійдіть далі, молодята, відійдіть. Бо тут ціла процесія. Діду з бабою прийшли у супроводі сімох правнуків, облиски, друзі. Сім правнуків. А наші молодята мають ще трьох доробити, би було 10 штук. Облиски, правнуки йдуть вітати, вітати йдуть. Але це класно, Боже мій. А що так мало плескають, я не поняв. О, то я розумію. Сім правнуків, друзі, це є. Шановні панство, дивіться, така проблема виникла, як у більшості весіль. Ви знаєте, що є гості зі сторони молодого, є гості від молодої. Дуже часто таке буває, що вони один одного не знають. Тому що одні з Ріпінки, другі з Калуша. Все, приїхали. Ми цю проблему з кумом, то мій кум Іван, це вам. Ми цю проблему вирішили дуже просто. Шановні гості, зараз ми будемо всіх вас між собою знайомити, зрозуміли? Я не жартую, ми перед весіллям зустрічаємося з молодятами завжди. Було таке? Було. Ми зустрічалися з Олегом і з Уляною. Ми маємо список кожного із вас. Я знаю кожного з вас, як вас звати. Знаю, де ви працюєте. Скільки грошей в конверт поставили, теж знаю. І знаю, скільки ви не доплачуєте екстрасексу. І знаю, скільки ви не доплачуєте в пенсійний фонд. Шановні панство, аби я вас не перекрикував, бо то їм дуже голосно, правда? А як я говорю тихо, то їм нормально. Коротше, друзі, сміх сміхом, зараз ми усіх вас познайомимо. Але перед тим, як знайомити, я би хотів з вами зробити одну штуку. Хто ходив у музичну школу, підніміть руку. О, нічого собі, кум, я тобі казав, йдемо музичну теж. Коротше, тако, дивіться. З понеділка йде. Кого ми будемо називати? Ми зараз всіх знайомимо. Кого ми називаємо? Ті люди підіймаються. Усі гості їм під музику файно плескають. І ви сідаєте, зрозуміли? Зараз робимо репетицію, як треба плескати під музику. Юра, музику. Поїхали. Оп, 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 під музику в ритм. Поїхали. Раз, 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 оп, оп.
Молодці, дуже файно, дуже файно. Знаєте, є синхронне плавання, такий вид спорту в нас, синхронне плескання. Коротше такого, друзі, кого ми називаємо, ті люди підіймаються, ви їм файно плескаєте і вони сідають. Отже, почнемо ми знайомство, як і годиться, із найголовнішого нашого столу. Отже, шановне панство, ваші оплески, наречений Олег! Оп, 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 і музичку поїхали! Раз, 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 раз! Молодці, браво! Ну а зараз, шановне панство, давайте привітаємо бурхливими оплесками наша чарівна наречена Уляна! А зараз, друзі, ваші оплески найкращі колеги нашого Олега, дружби Василь та Степан! Молодці, браво! Ну і, шановне панство, не менш бурхливі оплески. Справжні подружечки, поки що скромняшечки, наші дружечки Христина та Мар'яна! Молодці, дівчата, сідайте. Шановне панство, а зараз ми хочемо відрекомендувати вам тих людей, без яких не було би цього весілля. Отже, друзі, бурхливі оплески, батьки нашого нареченого, пан Ярослав і пані Ярослава, ваші оплески! Підтримуємо, підтримуємо! Під музику поїхали! Раз, раз, оп! Браво, браво, браво! Ну а зараз я попрошу, шановне панство, привітати батьків нашої нареченої. Це пан Володимир та пані Світлана. Бурхливі оплески! Шановне панство, щойно ви побачили тих людей, яких ви сьогодні не маєте права чіпати. Знаєте, як то буває до тата з мамою? А в мене нема вилки, в мене впав келішок, розбився, коротше, горілки нема, що робити. Цих ви людей не чіпаєте, бо їм зранку ще треба за це весілля дуже величезну касу відрахувати, шановне панство. Отож, а зараз ми хочемо познайомити вас, друзі, з тими людьми, яких ви маєте і мусите зачепити, де горівка, де то-то, сюди-сюди-то. Коротше, ми вас хочемо познайомити із нашими старостами. Отже, друзі, ваші оплески старости від молодого, пан Мар'яни і пані Усана, ваші оплески! Ви думаєте, що староста пішов туди курити? Ні, він пішов по горілку, щоб вам всім файно наливати. Все може бути. Яке ховати? Найбогмилує. Добре, шановне панство, давайте бурхливими оплесками привітаємо старостів нашої нареченої. Це пан Богдан та пані Марія. Вітаємо оплесками! Молодці, молодці, браво. Отже, цих людей ви можете запитати, де горівка і тому подібне. Отже, друзі, дивіться, зараз ми познайомимося із найголовнішими особами нашого весілля. А зараз, як я вже говорив, ми будемо знайомитись з кожним, з кожнісіньким із вас. Як це буде відбуватися? Кожен з вас прийшов на весілля в одязі певного кольору. Ви знаєте, психологи давно вже доказали, психологи – то такі люди, трошки мудріші від мого кума. Ну, а я ви психолог? Боже, я вам співчуваю. Знаєте що? Ні, я жартую, звичайно. Психологія – це дуже тонка наука. Психологи давно довели, от дівчата не дадуть збрехати, що як людина одягається, в який кольор вона віддає перевагу, такі в неї переважно і на душі робиться, такі в неї повадки і тому подібне. Коротше, ваш одяг, колір вашого одягу дуже багато може для нас розказати. Ми зараз перевіримо, чи вони психологи. Ми зараз перевіримо, чи вони психологи, чи вони шарлатани. Шановне панство, сміх сміхом. Отже, зрозуміли?
кого ми називаємо, ті люди піднімаються, слухають про себе декілька слів і сідають на місце. Звичайно, всі їм будемо файно під музику плескати. Отже, я попрошу піднятися всіх, хто завітав до нас на весілля в одязі червоного кольору. Колір марсала, такий бордовий колір, вишневий, знаєте, такі елементи червоного одягу може бути. Гарячі кольори. Може бути не видно того червоного кольору, але він є. Кум. Може у когось морда червона така, як в мене, то вставайте. Я хотів йти просити з поклоном. Я тебе попрошу, ти. Одним словом, друзі, всі, хто в червоному, піднімаємося і слухаємо про себе чисту психологічну правду. Отже, друзі, хто прийшов на весілля в одязі червоного кольору? Це люди по життю лідери. Наполегливі, пристрасні, незалежні і завжди впевнені в собі. Люди в червоному цінують повноту життя, завжди готові до кохання, тобто до великого почуття. Люди в червоному настільки звабливі, що у протилежної статі просто голова йде обертом. Відпустку люблять проводити активно і бажано на півдні. Дивіться людей в червоному, що моє, то моє, а що твоє, то теж моє. Шановні люди, оплески людям в червоному, поїхали під музичку. Бачите, чиста правда. Ну а зараз, шановні панство, попросимо піднятися людей, які сьогодні завітали на файну українську забаву в одязі зеленого кольору. Зелений колір, елементи зеленого, тепер модний такий бутилочний колір. Бутилочний, м'ятний, м'ятний. Оливковий. Що думаєте, що я вас не бачу, що? Та ви тут сяєте серед них, як сонце. Саша, а ну скажи, а там плаття якого кольору? Де? А де отакого? То якесь небесне, голубе, зелене, м'ятне. Боженько, люби! Все, зелене, коротше. Слухаємо про зелений колір. Я вам кажу, психологія – тонка наука. Увага, шановне панство. Зелений колір вбрання говорить про те, що ці люди завжди свіжі, привабливі та оригінальні. Відрізняються високою працездатністю. 4 гектари сапу вручну. Так, як ніхто вміють надавити своїм авторитетом. Для відпочинку вибирають ближній ліс. І дивись таких людей, скільки б не випив чи не випила, але йду тільки додому. Ваші описки людям в зеленому одязі. Під музичку. Раз. Браво. Шановне панство, зараз я попрошу піднятися тих людей, які мали сміливість прийти на весілля в одязі білого кольору. Піднімаємося. Білі плаття, білі сорочки, білі штани, піджаки, шкарпетки білі. Поїхали. Всі, хто в білому, то що? То біла сорочка в чорних грошах чи чорно-білий квадратик? Біла сорочка в чорних грошах. Вставайте. Піджак білий, молочний, то є білий. Вставайте. Я що, буду вас піднімати чи що? Ти не маєш? Навіть жінка каже, ну ви чого двоє сили в білому і не встаєте, ні? А до речі, знаєте, я вам хочу сказати, є на весіллю завжди такі люди, я вам серйозно кажу, на кожному майже на кожному весіллі є такі люди, що їм ніколи не угодиш, знаєте. Від самого початку, то йому тому затісний, то йому зажарко, то йому хоче туалет, то вже, коротше, то йому музиканти хреново грають, вибачте слово, то йому їда не така, коротше, не угодиш. Відповідно, ми проводимо це знайомство, було у нас таке на весіллі, сидить мужик, 140 кілограмів живої ваги. І так цілий час ми лише говоримо, що він до мене, що він. Коротше, а він в білій сорочці. Ми говоримо, що піднімаємося в ту білу, а жінка каже, то здавай, він, що я буду ставати, зараз будуть молотики з дурниці. Одним словом, ну так і є. І тут ми говоримо про білу, дивимося, мужик так лежить, оп, стає. В кінці вже такого жінку штрикає, каже, видиш, то про мене. Ніби вона не знає, з ким вона живе все життя. Одним словом, до чого я це веду? Нічого глупства ми говорити не будемо. То є психологія. Ви просто не встигаєте, стаєте, щоб ми вас не просили. Отже, друзі,
Хто завітав до нас на весілля в одязі білого кольору? Це люди чесні, добрі і дуже виховані. Це люди із незаплямованою репутацією. Відпочивати люблять серед сніжних рівнин на Буковелі. Це просто люди-ідеали. Але єдиним недоліком людей у білому, є їхнє улюблене заняття. Маминати цукерки на ніч з-під подушки. Ваші обов'язки людям в білому! Шановні панство, як будете їсти багато цукерків на ніч, то будете такі, як я. Або такі, як я. Або такі, як він. Бо мені все йде у сало, а йому у глисти. Я не знаю, він такий худий, певно, має гострики, я не знаю. Бери вище. Терміти, терміти, він патих. Вибачте, кого, я нічого. Шановні панство, жарти жартами, але зараз попросимо піднятися людей, які сьогодні завітали на забаву в одязі рожевого кольору. Рожевий! Де є рожевий? Видів, видів! Плаття рожеві, сорочки рожеві. Це ой, який кольор? Я сліпий, вибачте. Прошу, пані, то у вас колір який? Не рожевий? То такий, як рожевий, ні? А яке? Пудра? Пудровий? Вставайте, то теж рожевий. Все. Ага. Молодець. А ну, шукай кумир рожевий, бо я виджу. Сорочка, яка у вас рожева чи ні? Ти поможеш мені того машину підняти, бо я сам не піду. Ну я собою сам свій піднімаю. Я маю страх. Всі в рожевому піднімаємося, друзі, то нічого такого. Поїхали. Шановне панство, хто прийшов в одязі рожевого кольору? Це люди приємні, теплі, романтичні та інтелігентні. Видите? А з прикрас віддають перевагу золоту. Відпочивати люблять по повній програмі, тобто, щоб все було all-inclusive, ну і ще бажано, щоб це було на золотих пісках. Ага, видите? Люблять, щоб їх називали «золотко». І девіз таких людей, а особливо жінок, всі люди як люди, а я королева. Ваші описки людям у рожевому одязі. Під музичку, да? Вескою, вескою! Оці, що не панство? А зараз я попрошу... Ви що так голосно говорите? Ще не пийте, бо зараз будемо пити за вас. Бо я прошу піднятися всіх, хто завітав на весілля в одязі синього кольору. Сині сорочки, штани, мешта, голубий піджаки, голубий кольор небесний. Вставайте, вставайте, колеги. Фіолетовий теж відноситься мама, до синього. Мама, тато і я, прошу. Це весілля у фіолетовому тоні чи що? А ну вставайте, бо то фіолетовий, то є відтінок синього. Бузковий кольор. То бузковий чи ні? Бузковий. Бузковий, синій, бузковий. Коротше, всі відтінки синього кольору встали і слухаємо про себе, бо то є чесна правда. Чекай, отже, чекай, друзі. Чекай, чекай, чекай. А, все, можна. Увага, увага, увага. Одяг синього кольору говорить про те, що це люди славні, завзяті і дуже організовані. Мови нема. Це люди по житті артисти. Обожнюють успіхи та легко їх досягають. Люди в синьому вельми активні в коханні. Я-я. І витрачають на нього дуже багато часу. Це не я. Ми знаємо. Чекай, я не пам'ятаю. А ти звідки знаєш? Казали, казали. Хоча люди в синьому дуже-дуже ревниві. Відпочивати люблять скрізь, головне, щоб у файній компанії. Улюблене заняття жінок у синьому – багато говорити. Психологія, тонка наука. Чиста правда. А улюблений девіз чоловіків у синьому – краще зі мною не сперечатися. Друзі, ваші оплески людям у синьому! Уявіть собі таку пару, двоє в синьому, жінка в синьому і чоловік в синьому. Людей, які сьогодні прийшли на весілля в одязі чорного кольору.
Чорні штани, мешти, ремені, шкарпетки, все решти. Ковти? А зрештою, плаття чорне, піднімаємося. А я? Як? Ну, набір? А як же ж? Набір? Який набір? Напів чи набір? Мені почулось набір. Я вже думав, ти знаєш, що я думав. Я знаю, що в тебе фантазія сильна. Просимо напів чорних теж підніматися. Шановні панство, піднімаємося. А пані, у вас то чорне плаття чи ні? Синє? А ви вставали на синє? Добре. Вибачаю. В кого плаття напів чорне, напів біле, просимо піднятися. Чорно-біле. О Боже, то ще й не плаття? Яка файна зебра. Увага! Головне, би ніхто по ній не перейшов дорогу, знаєте? Шановні панство, увага, слухаємо. Чорний колір одягу говорить про те, що перед нами загадкові та вановиті люди. Дякую, Богу. Які вміють привернути до себе увагу та здібні заворожити абсолютно усіх. Справжні гурмани люблять чорну ікру та чорну ароматну каву. Сексуальні. Дякую. Що, все про мене кажеш? Та плодовиті абсолютно у всьому. Відпочивати люблять. Відпочивати люблять на дачі у коханців. А ти газда який. І дивіз таких людей. Ти собі роби, а я і так зроблю краще. Ваші описки людям у чорному одязі, шановні панство. Шановне панство, бачите, не пройшло навіть 10 хвилин, а ми вже 150 людей перезнайомили. Бачите, як все було просто. Тому, друзі, я вам пропоную. Який кольоровий? То вже то нема такого кольору кольорового. Є конкретний кольор, який кольоровий? Кольоровий то мав стати і не сідати цілий час. Шановне панство, пропоную вам за знайомство налити по 50 грам. Всі, хто не встали, ті, що встануть. Шановне панство, все може бути, все може статись. Машина може поламатись. Коханка розлюбити може, а пити кинути. Ніколи цьому не бувати. Горілка нам як рідна мати. Отож, заявляємо відкрито, пили, їмо і будемо пити. Отож, шановне панство, прошу підтримати цю настанову. Налити собі по 50, по 100, по 150 і випити знову, шановне панство, до дна. За знайомство!